У школі Зеленого Завєзова святкова подія. Відкрито новий чудовий зал для дитячих шкільних новорічно-різдвяних ранків. Щось зрушилось. Сьогодні ми з вами стоїмо на порозі такого урочистого моменту. В нашій школі відкривається нове приміщення, яке в майбутньому має бути як учительське. Але на сьогоднішній день ми проводимо тут свято Нового року. І дуже дякуємо нашій адміністрації, яка як нам пообіцяла, так і виконала, що до Нового року буде приміщення здано в експлуатацію, а надалі проводяться роботи в сусідньому корпусі і планується, що в ближайше майбутнє ми переселимося в новий корпус. Той, хто володіє ситуацією у районі, може сказати те саме про весь район. Щось зрушилося. Те, що ми говорили, ми спільними зусиллями громади і районного керівництва довели, доказали, і сьогодні маємо можливість відкрити цей прекрасний зал. Не хочу повторюватись, направду ми працюємо на те, щоб в наступному році постарались ми здати другий корпус і зробити завозівської школи навчально-виробний комбінат, щоб тут був НВК, щоб тут був і садочок, і школа. Прекрасний, виконаний у євростилі зал для шкільних заходів показав, що і Україна може будувати швидко і якісно, і так масово, як у 2015 році. Освячуючи нове чудове шкільне приміщення парк села на Завизів, отець Роман Іванків зазначив, що тут найважливіше те, що ми побачили, що можемо щось робити. Тяжко нині вроді би продвигати наша праця, але ми бачимо, що все таки робиться, хоч тяжко, помаленьку, по чуть-чуть. І це сьогодні зал ми освятили для праці, щоб ну, дійсно ті ваші учителі знайшли спокій, знайшли злагоду і любов, і то натхнення, та напевне, та любов до своєї праці надихали на дальшу роботу. Впевнений, що ця подія є добрим початком для продовження добрих справ на Завизові і сільський голова. Я приєднуюся до тих слів, які було сказано, і щиро від душі вас вітаю з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Нехай маленький Ісусик вас оберігає і завжди з вами добро, щастя і всього найкращого посилає. Заступник голови Надвірнянської РДА поклав під ялинку 3 футбольні м'ячі, а продовження свята вже підхопили діти, бо почались новорічно-різдвяні ранки. Виходили із приміщення школи надвірнянці із думкою, лиш би в 2016 році продовжився хоча б такий масштаб будівництва. Плануємо найближчим часом, є десь зобов'язання і розуміння обласної адміністрації, обласної ради про те, що цей об'єкт задасть все-таки протягом 10 років, який так тяжко будувався, все-таки добудувати для того, щоб організувати повноцінний навчально-виховний комплекс в селі Назавизів. Тобто, щоб учні гармонійно ще в дошкільному віці могли вступати на цей шлях навчання, відвідувати дошкільні групи і потім в одному приміщенні автоматично продовжити навчання в першому класі. Цього року відбулося ряд змін в даній школі, а саме відбулася зміна керівника. Я, як начальник відділу освіти, задоволений темпами роботи новопризначеної Людмили Михайлівни, новопризначеного керівника даної школи. Є дуже багато змін. Школа змінила свій імідж. Тут приємно знаходитися. Десь і громада відзначає, що ці зміни, які були необхідні, все-таки проведені. І те, за що вони роками боролись, все-таки і влада дослухалась і зробила необхідні корективи на освітянську політику в даному закладі. Ми надіємося, що цей темп не буде спадати. І ми в такому темпі все-таки всі цілі досягнемо в селі і в освіті загалом.